страшний купальний жакет, простір захисту грають, все, яке перехоплення стрільке, виразом за спини в сторону кораблянки, перехопив м'яч і ще й намагається розвинути свою атаку. Бойко на виході! Бланко, не часто побачиш Себастьяна саме у... Дуже жорстко зіграли проти Марко Девоса. Побачили простомовну реакцію на це порушення правил. Він, неправда, діти після двох м'ячів, металіст активно пішов уперед. Можливо, Дніпро так довівши свого, досягши по результату, два забиті м'ячі.